прекрасно. Та, щоб її не було. Я думаю, люди так розберуться, за кого голосувати без реклами. А люди, які в останній момент якби, починають себе рекламувати, скоріше викликають негатив. Це непогана річ, тому що дійсно є такий бар'єр, коли люди повинні самі почитати, ознайомитися з тим матеріалом, який вже ближче наплив, і тоді визначитися. Бо прагматика повинна діяти прагматика, повинна діяти державність. І тоді воно буде це окей. От не бачили, слухайте, аж дивно. Така тиша, то ж кроку не пройдеш, тобі тикають, а гітки і вже набридло. Перебор. Так що все нормально, чекаємо виборів. Нарешті. Без реклами. Так, нарешті без реклами, але ну, от сьогодні в ДМ-театрі один політичний кандидат купив квитки безкоштовні там, на виставу «Гамлет». Ну, певну частину закупив, то це вже ти ж не назвеш до цього кандидата. Просто ми не знаємо, яка це партія, але це дуже цікаво, що сьогодні типу день тиші, але квитки він все-таки закупив. Може для... він буде мовчки агітувати. Ну, але це вже агітація є, тобто це вже проти права. Ні, але... загалом так помічаємо, що познімали на білбордах ту рекламу. І так, але це було б добре не день тиші, а тиждень тиші. Реклама, що суттєво поменшило, це добре, але я негативно ставлюся до того, що в нас проходять грязні вибори, не треба, як кажуть, мочити один одного, роби чесні, прозорі вибори, агітуй, а не підкупами і агітацією під час голосування проводити агітацію. Сьогодні ми маємо день, так званий день тиші, і вже якби сьогодні не мали би здійснюватися будь-яка агітація, для того, щоб виборці вже просто могли собі визначитися, вже без будь-якого впливу на них з боку кандидатів чи партій. Однак, за нашою інформацією, не всі добросовісно відносяться відповідно до такої заборони щодо здійснення агітації. Це прямо заборонено в законі, і відповідно такі кандидати мали би притягуватися до відповідальності. Є білборди «Обери свою владу» і зазначається позначка, яка має схожу до тої позначки, які проставляють у бюлетенях. Або ж у Володимирі кандидата Юдака, там, де висіли його білборди, тепер позамінені так само білбордами з прихованою рекламою, зробимо місто затишним і успішним. Тобто, ну, це не можна сказати, що є пряма агітація, але десь там використання там в кольорах, в таких самих, яких висіла перед тим реклама відповідних політичних партій, або ж використання, як ви кажете, фону укропу, там, тобто це вже якийсь є вплив, що чия ця реклама.